Аллу Фещенко разом з дочкою Альоною та німецькою вівчаркою Бьонсі зустрічаємо в парку Шумська. Тут гуляють майже кожного дня. Жінка розповідає, в Харкові жили в приватному будинку. Коли почули перші вибухи, зрозуміли, що почалася повномасштабна війна. Не тільки по тому, що в мене хиталися люстри в хаті, а ще й по тому, як зреагували собаки. Вони почали гавкати і вити. Під час обстрілів Харкова Алла разом зі сім'єю та знайомими ховалася в підвалі власного будинку. Тиждень ми там жили, тому що було незрозуміло, були ці хаотичні обстріли, було незрозуміло, над хатою літали винищувачі, над двором літали ракети. Потім, розповідає Алла, довелося покинути рідний дім. Одного вечора малий наш онук мій почав, коли дуже стріляли, дуже все, така вібрація по дому. Він почав, коли ховався, мама його так закривала, він почав казати: «Мамочка, я хочу жити». Я зрозуміла, що я не можу їм зламати психіку, не маю права. З Харкова Алла виїжджала з трьома дітьми, онуком і чотирма собаками. Їхали власною автівкою. Жінка каже, було страшно, оскільки дороги могли бути замінованими. Ми їхали по вигорівшому кварталу, де були понівечені автівки, погорілі будівлі, провода так висіли, дроти на землю. І я розуміла, що те, що валяється на дорозі, воно може бути міною. І в моїй автівці були діти, собаки, то це найдорожче, що в мене є в житті, тому я речі не брала. Донька Алли Альона цього року закінчила школу. З березня дівчина офіційно навчалася в Шумській школі, але готувалася й до випускного онлайн. Разом зі своїми харківськими однокласниками підготували останній шкільний вальс. Ми мали танцювати вальс всі разом, але ми всі роз'їхались по різних країнах, навіть деякі. Знімали відео вальсу окремо, потім це будуть робити в одне відео. І ідея в цьому така, що зараз ми всі окремо. Нас розкидало майже по всьому світу, але ми душею всі разом. Коли кажуть про те, що який вальс, який випускний, ми не маємо дати оркам з'їсти наші традиції. Ми не маємо їм подарувати якийсь проміжок часу, якусь подію. Алла Фещенко – членкиня правління благодійної організації «Станція Харків». З 2014 року вона допомагала переселенцям з Донбасу. Загалом в організації більше 130 тисяч бенефіціарів – це люди, яким зуміли допомогти. Переїхавши на Шумщину, Алла не покидає волонтерство. Зараз збирає допомогу для Харкова та місцевих переселенців, якими опікується в Шумському терцентрі. Коли я побачила, що дівчата дуже класні, дуже чуйні, я зрозуміла, що я не можу стояти осторонь. Я почала шукати, займатися фандрейзингом вже не тільки для Харкова, але ще і для Шумщини. І я розумію, що їм потрібна підтримка, тому що виживати на новому місці складно не тільки емоційно, а ще й матеріально. Чоловік Алли Фещенко залишився в Харкові. Там також волонтерить, возить гуманітарну допомогу, зокрема забирає й волонтерку з Тернопільщини. Жінка каже, де б ти не був, можеш внести свою частку в перемогу. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.